Мене звати Любомир Ференц, і я вітаю усіх телеглядачів каналу АТР, які продовжують нас дивитися, а також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. Про вибори, політику, а також економіку сьогодні, наступну годину, ми будемо розмовляти із Євгеном Бистрицьким, філософом, колишнім виконавчим директором Міжнародного фонду відродження Джорджа Сороса. Вітаю, пане Євгене. Вітаю. Давайте розпочнемо нашу розмову із результатів виборів, тому що досі точаться дискусії, добре чи погано це. Отже, політична партія «Слуга народу», вона набирає понад 43% голосів. Це за списками дає їм 124 мандати народного депутата і по мажоритарці 130. Дехто це називає революцією. Ви погоджуєтеся з тим чи ні? Оце, що сталося, і змили старих політиків. Ну, дуже сильна назва революції. Я думаю, що це такий радикальний крок, звичайно, в оновленні парламенту. Якщо вони поміняють, скажімо, ставлення депутатів до своїх обов'язків, якщо вони поміняють закон щодо імунітету депутатів, якщо депутати запрацюють так, як нам здається за потрібно, да, і не будуть, скажімо, велику частину часу проводити поза парламентом, невідомо як іде, то я думаю, що можна буде назвати це революцією. Але ще і ще раз, лише в тому плані, якщо вони досягнуть якихось суттєвих результатів. Тобто будуть приймати ті законопроекти, які досі, скажімо, не були прийняті, або будуть нормувати і регулювати законами ті галузі, які досі так і не доторкалися. Я маю на увазі дуже прості речі. Ну, по-перше, це, очевидно, зміна в системі судочинства, да, і антикорупційні всі речі. Як їх поведінка тут буде? Це, очевидно, те, що стосується деолігархізації і демонополізації економіки в Україні. Як вони до цього будуть ставитися? Як вони змінять чи ні до кінця проведуть змінений закон про вибори, да, по відкритим спискам? Далі це буде торкатися дуже багатьох речей, тому що, наскільки можна передбачати, якісь зрушення будуть з тим, що можна назвати реінтеграцією України, да? Що буде відбуватися з ситуацією на Донбасі, як вона буде вирішуватися. Тобто безліч питань, які є на порядку денному, вони трошечки або запізнилися їх вирішення, або взагалі про них не говорили, або невдало вирішувалися. Я не кажу навіть зараз про реформи, продовження таких фундаментальних реформ, як децентралізація, медична реформа, реформа освіти, економічні всі дерегуляції і так далі. От все це надзвичайно важливо. І тоді ми з вами зустрінемося і будемо говорити, от бачите, відбулася революція. Поки що... Ну, революція, якщо брати визначення, це виступ меншості в інтересах більшості. Так було з Майданом, розумієте? А тут якось, ну, це слово не дуже підходить, але його часто вживають. Ні, якщо точно говорити, революція – це те, що змінює основу, да? А що таке основа у нас зараз? Основа – це певний суспільний договір, як кажуть, да? Певне розуміння, яка Україна, на що і куди вона рухається. От якщо це буде якимось чином змінена, і вона стане рухатися більш активно, про що я говорю, більш динамічно реформуватися в напрямку Європейського Союзу, це буде дійсно щось революційне, да? Тому що ми говорили про революційний настрій людей, да? Тобто рухати вперед щось. А якщо не буде цього, і буде те, що деякі політичні партії і очільники їх називають реваншем, то це буде контрреволюція. В тому сенсі. Я сподіваюся, що це не буде. Ми говоримо зараз про речі, які, можливо, відбудуться або не відбудуться. Так? Ну, ніхто не знає, тому що парламент обраний, але він має розпочати свою роботу, скоріш за все, менше, ніж за місяць. Однак, давайте тоді поговоримо про речі, які вже відбулися, однак ви напередодні говорили. У себе на Фейсбуці ви написали 9 липня великий такий пост перед виборами, так? І закінчили його такими словами: «Бийте на свідомий вибір, переконуйте якісними, не пафосними програмами не лише про мріяне, а й про здійсненне». Хоч одна партія, вона переконувала свого виборця, на вашу думку, здійсненними, а не мріяними? Ну, давайте, от саме цікаве, що
незважаючи на те, що наш вибір, я говорю про якусь більшість громадян, був більш емоційним, да? Більш таким, як часто кажуть, романтичним, що всіх поміняємо, да? То деякі речі були здійснені навіть. Ну, скажімо, очевидно, помінялося 80% парламенту. І про це говорилося, нам потрібні нові обличчя. Значить, уже ті, хто набрав більшість, вони сказали про щось здійснене, так? От, і здійснене. Тобто те, що вони намагалися зробити, вони зробили. Інша справа, я думаю, ми про це з вами поговоримо, що буде, якщо буде монобільшість в парламенті, да? От, яку вони фактично зараз дістали. Що ще? Ну, річ у тім, що разом з своїми колегами з Виборчої ради України, це такий рух, можливо, ви пам'ятаєте, ми зробили. Ми організували дискусії з представниками провідних рейтингових самих партій перед виборами, перед днем виборів. Було 4 дискусії. На 2 з них приходили представники, в тому числі і «Слуги народу». На інших були всі 5 партій, я маю на увазі, крім опозиційної платформи, «Життя» її не було. Були там і «Голос», і «Європейська солідарність», була «Сила і честь», була українська стратегія Гройсмана. Тобто вони приходили, да, на ці. І ми обговорювали. От я ще можу сказати, навіть там, де були по економіці, скажімо, і по обороні і безпеці представники сили людей, якщо не помиляюсь, так, то вони говорили всі разом в одному напрямі. Я б сказав, я був здивований. Вони бачать розвиток України, на мій погляд, дуже позитивному. Да, і Батьківщина була. В дуже такому позитивному напрямі. Тобто вони можуть, звичайно, їх погляди різняться, ну, щодо, скажімо, ринку землі, продажу, да, землі, відкриття ринку землі. Одні кажуть, що це, як Батьківщина, це зарано, взагалі. От інші кажуть, треба готуватися, а треті говорять, що треба його розвивати. Очевидно, у них різні економічні бачення, інтереси. От, ну, в принципі, всі вони спрямовані на реформи. І це приємно, в тому числі на антикорупційні реформи, антимонополізацію, демонополізацію. Тобто, інакше кажучи, я думаю, що от якщо вони разом так налаштовані, то багато чого можна говорити, що воно мало б бути здійсненим. От. А от як вони далі будуть, тут вже ми можемо... Зараз ми можемо вже говорити, що буде в парламенті. Вже перші ознаки дають право нам... Перші ознаки про що говорять? Ну от зараз, скажімо, те, що ми бачимо від різних представників різних політичних сил, ну, я можу перерахувати, скажімо, там, де більше всього ясно. Ну, скажімо, європейська стратегія, да? Європейська стратегія з Петром Порошенком. Ясно напрямок їх дій. Ясно, що вони будуть добиватися і такої продовження асоціації, угоди про асоціацію реалізації з Європейським Союзом, такий європейський напрямок, що вони будуть відстоювати інтеграцію і Донбаса, і Криму, очевидно, будуть наполегливо над цим працювати і будуть захищати цю позицію. От. Ясно, скажімо, «Слуга народу» стає більш-менш ясно, особливо зараз з їх тренінгами в Трускавці більш ясно, що вони досить позитивно налаштовані. Люди, яким там викладають, от, деяких я знаю, вони поганому не навчать. А давайте поговоримо трохи про тренінг. Вже фактично півтижня. Засоби масової інформації, українське суспільство майже весь тиждень обговорює цей тренінг. І, зокрема, майбутня депутатка-мажоритарниця від «Слуги народу» Марія Мезенцева розповіла, що на представники президентської партії знайомляться, обирають комітети. Всі ми тут зібралися на навчання і одразу на нетворкінг. Ми хочемо познайомитися один з одним, розібратися, хто в який комітет піде, в кого який профіль. Це зрозуміло. Ці всі речі, ви позитивно ставитеся до цього тренінгу? До тренінгу, так, позитивно. Давайте я спробую пояснити, на мій погляд, в чому важливість цього тренінгу. Річ у тім, що, як і всі люди, тим більше, що вони вже уповноважені, їх обрали,
вони приходять з якимось загальним політичним баченням. Нехай це бачення буде називатися народовладдям, таким лібертаріанізмом, да? Лібертаріанством. А це не голосно сказано, що ці всі люди, оці 250 депутатів, бо все-таки ми говоримо про більшість, так, вони мають якесь бачення? Ну, розумієте, я про інше кажу, що так чи інакше вони орієнтуються кудись. Так, у них якась спільність у них є. Я не кажу, що там не буде всередині груп якихось, які будуть конкурувати одне з одним і сперечатися. Ну, в цілому, от, уявіть собі, от нас з вами обрали в парламент. Да? Ми, в принципі, знаємо, які ідеї є народовладдя самі загальні. Да? Що буде там держава в смартфоні, що буде безпосередньо відкритість перед людьми, щоб вони могли до нас звертатися з вами як депутатів і так далі. Ну ви ж розумієте, що це все поки що гасла. Ні, от слухайте, так от, я з цими гаслами приходжу на цей тренінг. Що цей тренінг робить? Вони дають зрозуміти тренери по кожному напрямку. Це або освіта, скажімо, або економіка, або оборона, можливо, міжнародні стосунки, там ці тренінги були, або адміністративна реформа, да, там, наскільки я розумів, там Гончарук читав лекції по прийняттю, формуванню, прийняттю державних рішень. Вони розказують, яким чином від загальних, інколи смутних уявлень переходити до вироблення конкретних законопроєктів, до конкретних планів, до більш конкретних. Оцей процес переходу від якогось там загального бачення до більш конкретного вироблення конкретних вирішень, оце основне було в цьому тренінгу, або є в цьому тренінгу. І це надзвичайно важливо. Як правило, нас погано вчать. Нас вчать більше така система освіти підніматися до загального і мріяти про велике. Да? А тут, навпаки, яким чином із якогось загального бачення, напрямку політичного, ви можете перейти до того, щоб його втілювати в конкретних речах, в тій чи тій сфері. Ну, вони по комітетам, я не знаю, як там далі вони розгортаються. Якщо вони по комітетам розходяться, це теж важливо, тому що, скажімо, я більше схильний до освіти, до гуманітарної сфери. Ви можете більш схильні бути до економічної сфери, якщо ви працювали десь в торгівлі або займалися маркетингом і так далі. Тобто це дуже нормально. Я на це дивлюся цілком позитивно. І критика, яка висловлювалася, що можна навчити за 2 тижні, багато чому. Ну, я можу по собі сказати, коли я перший раз попав в Міністерство освіти Франції, от просто в Міністерство західної освіти, я там за півдня те, що почув, я просто зрозумів, що це абсолютно інший спосіб виконавчої влади організовано. Да? І, до речі, це для мене вилилось в те, що я був дуже великим прихильником того, що було привезено таким Богданом Кравченко, да? Аналізом політик. Наприклад, зараз створюються департаменти або департаменти публічних політик, або директорати в міністерствах. Це от якраз те, як побудована децентралізована система, така не ієрархізована система вироблення, прийняття державних рішень в інших країнах демократичних. Тобто, інакше кажучи, це корисно. Я з вами погоджуюсь, що це корисно. А от далі починається саме головне. А як ця велика більшість використає ці наробки, розумієте? Ми можемо навчатися всьому прекрасному, а вийшов і політична реальність, і політичні тиски на тебе, або твоє місце в великій, скажімо, когорті людей, де ти мусиш підкорятися партійній дисципліні, так чи інакше, будуть визначати твої конкретні дії, як ти будеш приймати рішення в парламенті. І от тут виникає небезпека. Ну, знаєте, я повторюю, що велика влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. Да? Пане Євгене... І тому я дуже боюся, що якщо ця монобільшість не візьме до себе в коаліцію якусь іншу політичну силу, яка внутрішньо може задавати такий критичний погляд і по-іншому трохи дивитися на речі, буде важко це виконати. Хоча мене переконують колеги, що вони такі різні, що всередині самої цієї більшості будуть різні групи впливу. Вона між собою може створити таку
якби групи, які суперечать один одного і фактично будуть виробляти більш-менш об'єктивне рішення. Ну, нарешті є в кінці кінців і менше партій, які будуть впливати і зліва, і справа. Цього тижня також вийшло велике інтерв'ю Петра Порошенка. Так, він він достатньо довго не давав, так, здається, інтерв'ю, зокрема «Українській правді». Дуже багато він сказав журналістам цього інтернет-видання. І він також оцінив цей тренінг. Давайте послухаємо, що сказав Петро Олексійович Порошенко. Якщо є бажання навчити бути депутатом за 2 тижні, ми з вами, на жаль, знаємо відповідь. Ні, перетворити їх в чечет підручних покійного, як орієнтуватися і піднімати руки, за 2 тижні можна навчити, але не більше. Можливо, хтось з наших телеглядачів забув. Чечетов – це покійний депутат партії регіонів. І голосування, як відбувалося в парламенті часів Віктора Януковича, пан Чечетов просто піднімав руку, махав, і за помахом руки голосували за або проти за відповідні законопроекти, і так приймалися закони у той час. Ви з Петром Олексійовичем погоджуєтеся, що може бути така ситуація? Я, вибачте, з ним не погоджуюся, тому що не цьому навчали на тренінгу. Те, що там тімбілдинг або вибудова команди, де вони притираються до одного, як завжди при таких виїздах, да, при таких мероприємствах. Але я можу сказати, що я знаю дуже добре частину з тих, хто викладав там, вони цьому не навчали. Вони навпаки навчали тому, як приймати рішення, причому приймати рішення критично. Я думаю, що якраз тут те, що вони виїхали, і те, що навіть вони більш-менш оприлюднили те, чим вони там займаються, говорить про той рівень відкритості, який був відсутній попередній владі. І це була велика провина, я думаю, і помилка попередньої влади. Тому я б цю критику я б стримався зараз з критикою. Далі буде видно, очевидно. Те, що показали вибори, вони показали відкритість. Інша справа, яка якість у цієї відкритості, розумієте? Що ви маєте на увазі відкритість? Відкритість те, що вони оголосили виїзд такий всі разом. Це ж важко приховати було б все одно. Все рівно, навіть не в цьому справа. Вони запросили людей, які самі по собі ніколи не підуть на якийсь зговор, знаєте, будуть навчати. Вони відкриті, самі дуже критичні, я не буду називати прізвища, щоб нікого не забути, да? Це досить продвинуті спеціалісти в своїй сфері. Це вже, значить, запросили представників, як правило, незалежних експертів. А що таке, значить, відкритість перед незалежними експертами, перед громадськими, фактично, людьми, да, із незалежної громадськості? Це позитив. Наскільки оцей рух, фактично, діалогу, який тільки починається завдяки цим тренінгам з громадськістю, буде продовжений «Слугою народу», я маю на увазі, я не знаю. Да? Далі важко передбачати. Але те, що це безумовне спілкування з експертним середовищем, це плюс. Це вже елемент відкритості, який, до речі, не вистачало нам раніше. Пане Євгене, я загубив, чесно вам скажу, ваш пост. Десь 2 тижні тому, я здається, чи тиждень тому, ви писали, я пригадую, про Мілтона Фрідмана, щось про економіку, правда? Або я помиляюся? Ні, я це не ви не писали. У мене тоді питання пов'язане з Мілтоном Фрідманом. Це економіст, який у свій час отримував Нобеля і так далі. Наприклад, ви говорите про експертне середовище. Я думаю, ви знаєте, хто такі Чикаго Бойс. Це визначення, це були чилійські економісти, які провели реформи часів Піночета. Запрошені в Чилі Піночетом. Це були чилійці, які отримали освіту на Заході. Там більше, навіть, здається, Чилійський університет просто підписав угоду з американським університетом. По-різному оцінюють їхню діяльність в підсумку, так? Чому я їх згадую? Так, можливо, важко трохи проводити паралелі, але Тимофій Милованов, він все-таки є викладачем Пітсбурзького університету з Америки. Він є хедлайнером
скажімо так, Київської школи економіки. Він проводить цей тренінг. Дуже багато критики було у свій час Chicago Boys після 90-х років. Вони побудували реформу в Чилі, економічну реформу в Чилі на так званій шоковій доктрині Мілтона Фрідмана. Так? Тобто в її основі було знищити все старе, щоб відновити економіку. На макроекономічному рівні це все відновилося. Відбулася приватизація державних підприємств, також ВВП збільшилося, Чилі війшло в світовий ринок праці і так далі. На макрорівні просто стався вибух в Чилі. Однак на мікрорівні зрушень великих не відбулося. Так? Населення як жило, так і живе там за порогом бідності дуже багато досі. І Chicago Boys дуже багато критикували. Чи не переживаєте ви, що, наприклад, те саме може відбутися в Україні? Так, от Тимофій Милованов може бути уособленням тих самих Chicago Boys, наприклад, в Україні. Розумієте, так? Тобто приватизація, про яку йдеться мова, про продаж землі і так далі. Але люди, вони обирали партію, і «Слуга народу» може ці всі речі зробити, так, на макроекономічному рівні. Але люди голосували за «Слугу народу», щоб відчути збільшення в своїй кишені. Давайте трошки розберемося тут, тому що нам, по-перше, яка відмінність нашої України від тієї ситуації, політичної ситуації, яка була в Чилі, коли прийшов Піночет. Всі називають відомо, що Піночет авторитарний, да? От такий диктатор. Там диктатура була, це визнано. Авторитарна диктатура, безумовно. Уже там концлагеря збивало по стадіонам тих людей, хто був проти. Очевидно. От. Чи є у нас це? Очевидно, зараз влаштувати диктатуру в Україні, я не уявляю, як це можливо, тому що цьому суперечить, по-перше, загальні настрої, так, населення. От. По-друге, сам характер, скажімо, і президента, якого обрали, да, от те, що я умовно назвав такою театралізованою відкритістю. Да? От. А по-друге, і допомога ззовні, і підтримка Заходом, західними країнами реформ в Україні. Да? Це перше. Друге, річ у тім, що реформи тут уже почалися. Тут не треба їх починати з нуля, не треба все чистити і починати з нуля. Скажімо, от навіть те, що вони захотіли зробити люстрацію повну, тих, хто був при владі, вже очевидно провалилося, вже очевидно воно зустріло опір не тільки всередині, але й ззовні. Тому що не буде на кого опиратися. Значить, вже, інакше кажучи, оскільки тут їм не можна не продовжувати реформи, тому що, давайте припустимо, що якусь реформу, децентралізацію закриють, да? Скажуть, ні, не треба децентралізації. А що будемо робити тоді? Знову повертатися до вертикалі влади, такої недемократичної централізації країни не вийде. Да? Або давайте ми не будемо робити реформу, медичну реформу. Уявіть собі, зараз зупинитися з медичної реформи. Що, до Радянського Союзу повернутися? До чого? Тобто, інакше кажучи, оскільки тут не з нуля вони починають, або на вимушені продовжувати, а інша справа в більш динамічному вигляді, в більш правильному напрямі, чи в менш динамічному, так чи інакше, вони вимушені будуть це робити. Третій рівень – макро- і мікрорівні. Да? Макрорівень у нас – це рівень економіки, яка контролюється олігархами. Да? Я нагадую, що таке олігарх. Це дуже великий капітал, зароблений в багатьох випадках завдяки впливу на політичну ситуацію, зв'язками, владними зв'язками. Це олігарх. Не той, хто багатий олігарх, а хто заробив це, тому що він фактично брав в ренту. Використовуючи державний ресурс. Ресурси, так. Брав в ренту державні ресурси або можливості. От. Подивимося, скажімо, очевидно, наскільки зараз впливають олігархи. Принаймні, я не можу сказати, що ми можемо говорити про нових смотрящих, да? Чи про тих, хто зараз якимось чином впливає. Хоча є підозра, скажімо, що Коломойський якимось чином впливає, да? Можливо, впливає на Офіс президента, на свого президента.
от, на ситуацію. Ну, от дивіться, пане Євгене, слово «смотрящий», воно, я вам дам продовжити, воно не відійшло в небуття, так? От зараз говорять про нового смотрящого за Києвом, який має з'явитися. Можливо, вже з'явитися пан Вавриш. І дуже добре, що воно не відійшло, щоб люди знали, проти чого можна боротися. Да? Тобто, давайте повернутися все-таки. Тобто, інакше кажучи, якщо вони будуть послідовні, і та політика деолігархізації, демонополізації, яка є в їх документах, не буде продовжена, значить тоді ми будемо говорити про те, що ця реформа, то реформи не підуть по великому рахунку, як слід. Да? Якщо говорити про такий середній мікрорівень для людей, що буде, да? Ну, очевидно, що для них абсолютно патова ситуація, якщо за рік, за півтора вони не доб'ються результатів, які би ми на повсякденному рівні відчували. В охороні здоров'я, да? В освіті, в податках, в дебюрократизації державного апарату. От. Тобто в розвитку середнього і малого бізнесу. Якщо цього не буде, то, очевидно, їм не утриматися. Зараз Україна не є після піночетовське Чилі, да? Тут диктатури просто не може бути. Тому це можна порівнювати. Я думаю, що якісь... Тобто я як журналіст не зробив натягнуте порівняння. Я розумію. Якісь, можливо, позитивні уроки від там, чикагських мальчиків можна взяти собі, якщо вони є. Це справа спеціалістів. Я не є адептом ні теорії, ні Мілтона Фрідмана, ні соціалістичної теорії, яка критикує. Так? Теорію Мілтона Фрідмана, я з цими речами познайомився під час навчання в Західному університеті, і вона просто мене дуже сильно зацікавила. Є така канадська журналістка Наомі Кляйн. І вона написала книжку «Шок доктрин». Шокова доктрина, і оця шокова доктрина, вона реалізувалася по різних країнах. І вони її після розпаду Радянського Союзу також старалися тут це якби реалізувати, але вона чітко пише, що бідність населення з недіючими законами і помножена на шалену корупцію просто не дали свого результату. Якщо в Чилі дали на макроекономічному рівні, то в Радянському Союзі це все провалилося. В Польщі ця модель запрацювала. Але також там в кишені відчули люди. Ну, різні рівні суспільної етики, звичайно. Одна справа така досить потужна католицька модель, да? Стосунки між людьми, а інша справа у нас, де фактично... Ну, протестантська також хороша, в Штати, це ж протестантська. Протестантська, да, абсолютно. А тут у нас етичні підвали дуже сильно розмиті і за часів Росії, і за часів Радянського Союзу, звичайно. Ну, ми з вами відхилилися від теми. От давайте поговоримо, чи було у нас шокова терапія після Майдану, наприклад, да? Не було. Не було. До речі, і в цьому сенсі, можливо, велика помилка, що в перший рік, півтора не були зроблені такі радикальні. Ну, можливо, з гривнею. Все-таки це було шоково для населення. Підняття, да? Підняття. Це все-таки був великим, і це була терапія, знаєте, певна, шокова. Де був шок, я вам скажу, саме цікаве. Шок. Газ. Газ. Ну, це шок для населення. Да? А були шоки для певних, скажімо, рівнів бізнесу. Я можу сказати про фарм-індустрію і тих, хто займався торгівлею ліками. Да? Або Прозоро. От Прозоро, скажімо, це шок для певного рівня бізнесу, який фактично мали зиск від непрозорості закупівель державних, коли можна було купувати дешево, а продавати дорожче всередині. Коротше, я думаю, що Україна не готова і за своєю природою, от ситуацією політичною і соціальною, яка склалася, не готова до таких шокових дій. Да? Шокових в сенсі, коли за один день робиться реформа. От. Ну, скажімо, вже про люстрацію оголошено, це хотілося б шокувати всіх, не вийшло. От дивіться, я би ще хотів вас запитати, ми говорили про партію Володимира Зеленського, «Слуга народу», і вівторок одне з видань, воно показало запис цього тренінгу, так, пана Потураєва. Ви, напевно, його бачили. Я просто дві фрази вам прочитаю, що він звернувся до фактично вже де-факто народних депутатів, де юре ще вони мають прийняти присягу. Він сказав: всі ви політичні ніхто. Ці вибори виграв Володимир Олександрович Зеленський. Ми бачили, дуже багато коментували, за і проти було і так далі. Ну, це, звичайно, величезне нерозуміння з його
боку. Дуже таке спрощення і, я б сказав, навіть така зверхність. Чому? Тому що, очевидно, уже політично вони хто? Вони народні депутати. А значить, від їх голосу буде залежати щось. Я не уявляю, що їх всіх можна купити, їх дуже велика кількість, так? От. Те, що багато з них дійсно під парасолькою імені Зеленського прийшло, навіть ті, хто не має... Так він і це мав на увазі. Ці вибори виграв Володимир Зеленський. Правильно. І його бренд. Да. Ну, от давайте тепер, от у нас, ми попадаємо в ситуацію, вони в тому числі попадають в ситуацію яку? Припустимо, все йде так, як на папері написано в програмі «Слуги народу». А саме, депутати ходять на роботу, депутати не беруть хабарів, їх не можна купити. Живуть на одну зарплату, скажімо так, депутатську. Живуть на одну зарплату, ну нехай піднімуть там зарплату вдвічі там собі, да? Ну це все рівно не мільйон, да? От. І от в цій ситуації, ви згадували сьогодні Чечетова, да? Це голосування, розвели як котят, я пам'ятаю це. І от в цій ситуації їм починають зверху казати, ви політично ніхто, от вам припис, як голосувати сьогодні, завтра, післязавтра. От в цій ситуації людина, яка попала або мусить створювати чесно закони, не бути купленою ніким, то як буде з її гідністю? Навіть самого такого, знаєте, примітивної людини. Я думаю, що це кінчиться нічим. Значить, тоді або їм треба буде перекупувати власних депутатів, або брати гроші для того, щоб купувати, щоб всі голосували, раз вони ніхто, речі. Ніхто – це річ, а не людина. Да? Значить, річ можна купити. Я думаю, що Потураєв просто не подумав, що він сказав. Він хотів просто показати, що вони дійсно попали завдяки чомусь, а не самі тільки по собі. Хоча частина на мажоритарки, я думаю, з них, Ну, там, може невеличко, але попали. ну, це б образливо було мені як мажоритарнику, якщо б я виграв цей округ. Ну, якщо вони його скажімо, не будуть протистояти проти або протестувати проти його слів, то я буду дивуватися. Це люди, які, значить, втратили або втрачають гідність. На перших порах, коли приходиш до парламенту, ти вже народний депутат, то, можливо, ти стерпиш такі слова. Ну, як тільки ти будеш все більше і більше розуміти, що від тебе залежить долі і не тільки своя, але й інших, я не думаю, що це довго протримається. Також цього тижня відбулося, я б це так назвав, багато відкриттів чудесних, коли колишні політичні союзники, чи можна сказати умовно союзники, один на одного почали лити бруд. Зокрема, Петро Порошенко, він сказав, що не тримає образи на прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, однак не схвалює його вибір піти на парламентські окремою силою. І відразу я хочу, щоб наші режисери показали, як відреагував на Петра Порошенка Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України. Незважаючи на те, що він емоційно, так як він і багато-багато інших технологів казали, що йому треба обов'язково критикувати Порошенко, я це сприймав виключно як технологічні рекомендації. Покритикував, йому це не допомогло. Так само, як і всім, хто критикували Порошенка. Вони опинилися за межами парламенту. Прочитав інтерв'ю Петра Олексійовича для «Української правди». Схоже, він так і не зробив для себе висновків з того всього, що відбулося останнім часом. Як, на жаль, так і не зрозумів, чому я не пішов на вибори разом з ним. Насправді, є велика різниця між правдою та брехнею, служінням державі і людям та створенням схем власного збагачення, демократією та узурпацією влади, гонитвою за грошима та моральними цінностями. Мені шкода, що великою надією і підтримкою людей він пожертвував заради своїх приватних інтересів. Врешті і я теж не зміг з огляду на його підходи реалізувати все те, що мав намір зробити. І саме тому нам не по дорозі. Що ж, у нього вже все позаду, але я впевнений, в Україні все ще попереду.
Я тут також не буду приводити цитати Арсена Борисовича Авакова, який сказав, що Порошенко він бреше як дихає. Так, він це сказав російською мовою. В себе написав, здається, Я читав це. Як ви взагалі оцінюєте це все, що зараз відбувається? Тобто політики, які в принципі топ-політики українські, які в один час, я дуже багато говорили, що Петро Порошенко і Арсен Борисович вони мають такий конфлікт, який не виливався назовні. Або час від часу щось там вибухало, а тепер от всі відкрито йдуть. І якби центром ударів є Петро Порошенко. Від нього хочуть відмежуватися як від токсичної особи, хоча з нею працювали. До чого я це питаю? Так, от ми працюємо з вами, ми з вами працюємо 4-5 років. Так, між нами вибухає якесь непорозуміння, ми мирно розходимося, я йду з роботи, ви мене звільняєте як керівник. Я думаю, вам би було неприємно, як би не була ця вся ситуація, якщо б я десь відкрито перед людьми говорив, що Євген Бистрицький такий-сякий. Правда? Давайте, тут є два рівня питання. Перше, ми мусимо констатувати, з жалем констатувати, що ті партії, які ми називали демократичними, проукраїнськими, вони розійшлися на різні, під різні знамена, під різних керівників. Треба відкрито, вони стали осколками чогось єдиного великого цілого. Очевидно, що для них інтереси України в цілому, як цілого, відійшли на другий план перед власними персональними амбіціями. Я не буду перерахувати цих лідерів. Навіть частково вони в парламенті зараз попали в парламент. Значить, оця біда, яку всі кажуть, там два українці, там три гетьмана, я не можу це пояснити до кінця собі. Я не дуже, я їх знаю, більшість, і не думаю, що вони такі дрібні люди. Питаю себе, які там розходження ідеологічні є. І не бачу особливих розходжень. Да? Другий рівень, те, що ми з вами прослухали. Я думаю, тут Петро Олексійович більш вічливо відповів на закидане. Він сказав, що я розумію, що це технологічно був прийом перед виборами. Да? Чому я думаю, що Володимир Борисович не дуже правий тут, Гройсман? Раз ти бачив це, будучи прем'єр-міністром, і мовчав, скажімо, я бачив, що ви, або ви бачите, що я роблю щось не так. І потім, коли я перестав бути начальником, ви починаєте згадувати мої гріхи, то хто ви такий тоді після цього? Ви не щира людина тоді. І не досить, робите, етично в даному випадку. Я думаю, що це неправильно, да? Те, що Аваков написав, там дійсно було перебільшення з боку Петра Олексійовича. Він говорить про масові порушення з боку або втручання поліції. Такі речі теж треба робити з доведенням фактів. Для мене одне головне тут, що оцей роздрай, цей конфлікт між політиками на тлі завдань України, де треба солідаризуватися і разом вирішувати дуже складні питання, я не знаю. Це просто відсутність достатнього рівня патріотизму. Да? А щодо остаточного, розумієте, я проти того, щоб недооцінювати те, що було зроблено Порошенко за ці 5 років. Ті, хто цього не розуміє, очевидно, то просто і все відкидає. Це людина нерозумна, це людина просто поверхова, або просто погана людина. Да? Чому? Я можу зрозуміти нову владу, яка хоче від попередників відійти. Це українська традиція, так? Ні, це взагалі в цьому світі це достатньо нормально, що я хочу зробити своє. Я маю на увазі, що українська традиція ще рік згадувати за нового президента колишнього. Вже не буде року, такого часу не буде. Тим не менше, зараз просто будемо сподіватися, що все-таки парламент буде не місцем склоки, і такого тупої суперечки, суперечки амбіцій, а буде суперечка ідей, суперечкою доведень, суперечкою раціональної якихось аргументації. Ви не боїтеся, що Володимир Зеленський може привести Україну до авторитаризму в негативному значенні слова? Я цього зараз не боюся, тому що, ще раз сказав,
Ну, по-перше, його влада достатньо театралізована. Да? Що це значить? Це значить, сам його образ був побудований на такому віртуальному просторі. Ми це з вами бачили. От, він не виходив на дискусії, скажімо, такі глибокі. Як були його представники, виходили час від часу. Це добре чи погано, що він не виходив? Це так, як є. Я не буду зараз оцінювати. Да? Ну, от це дає мені можливість сказати, що, очевидно, там немає кому робити диктатуру, розумієте? От. Тобто, що значить диктатура? Диктатура – це коли вибудовується вертикаль впливової влади. А як можна її вибудувати в системі децентралізованої держави? В системі, де є, скажімо, судова система, яка корумпована, але вона, і навіть завдяки корупції, не дуже залежить залежить від різних політичних і грошових сил. От. Нарешті сам народ, який пережив Майдан, не допустить цього, очевидно. Да? Після Майдану думати, що хтось закрутить тут, зробить диктатуру типу, навіть авторитаризм типу Путіна, да? Або там, ми згадували Піночета, да? Це нереалістично. Тобто, інакше кажучи, це монобільшість, яка виоформлюється, от, і закон, який вона буде приймати, вона може наразитися, якщо вона буде йти на шляху, знаєте, обслуговування інтересів от, певної групи людей, а диктатура – це обслуговування владою інтересів певної групи людей, обмеженої. Да? От, якщо так буде, то, очевидно, народ так не потерпить цього. Дуже багато закидів було, що нема розуміння, так, чого хоче Володимир Зеленський, зокрема його політична партія «Слуга народу». Зараз є більша ясність. І зразу я додатково дам питання. 100 днів президентства близько? Да. Вони вже дуже близько. Не ясно до кінця, чого воно хоче. Якщо брати програму, то програма, в принципі, пристойна. За все хороше. Там, проти всього поганого. Ну так, да, там, очевидно, погане треба не згадувати, да, йти до хорошого. А от загальні принципи, які висловлюються, ну, по-перше, говорить про народовладдя, да? І лібертаріанство. Давайте я трошки для себе і з вами проясню, що це значить. Лібертаріанство – це взагалі загальна назва такого послідовного лібералізму, така, да? Коли права індивіда і права і на ринку, і в суспільстві максимально забезпечуються. От. А от коли йдеться про народовладдя лібертаріанство, я б сказав, йдеться, наперш за все, вони мають на увазі певну пряму демократію. Що це значить пряма демократія? Це коли влада або еліта, да, правлячі верства, напряму звертається до людей. Вони говорять про, скажімо, про державу в смартфоні. Да? Вони говорять про референдуми по кожному важливому питанню. Вони говорять, що вони почують всіх людей відразу і будуть відповідно реагувати через референдуми, через смартфон, через там якийсь інтернет-комунікацію і так далі. Давайте ми придивимося до цієї ідеології. Да? Ну от я можу вам зараз, скажімо, дати список основних потреб, які би люди висловили. Да? Ну, от, я хочу, щоб всі зарплати були підвищені. Ми з вами хочемо це, правда? Да? Ну, зарплати мало ніколи не буває. Пенсії підвищені. Я хотів би отримати медичну допомогу якісну. Ну, пускай навіть трошки заплатити, але менше заплатити, правильно? Я хотів би, щоб ліки були дешевші і були доступні. Я хотів би, щоб, скажімо, на роботі або пенсія була, да? Ну, ми говорили про пенсію, щоб пенсійний вік був понижений. Да? От. Тобто таких бажань, я хотів би, щоб тарифи, ну, хоча б не в 2 рази, ну хоча б на 25%. Так, бачите, пане Євгене, я хотів це запитати, ви самі згадали тарифи. Тарифи суспільство очікує народовладдя. Ну, народовладдя, народ очікує зниження тарифів. Звичайно. Герус, представник президента, сказав в прямому ефірі одному з журналістів, що це був жарт, а потім вибачався, що, мовляв, він ще не має такого політичного досвіду. Це що? Я потім до цього повернуся. Так от, цей список бажань, які поділяють всі,
я думаю, ну не всі, але більшість, да? От, він обмежений, ну там може 15-20 пунктів. І от робиться опитування, референдум. І всі кажуть, да, треба, скажімо, підняти пенсію. Ну, що робити? Значить, треба або піднімати, або пояснювати, чому їх не можна підняти. І пояснювати це недобре. Так от, що в такому відношенні прямої демократії не вистачає? Не вистачає посередництва. Посередництва або системного підходу. Що значить системний підхід? Це значить, якщо ти хочеш підняти пенсію, да, ти мусиш що зробити? Продуктивність праці кожного з нас підняти. Щоб підняти продуктивність праці, потрібно наситити, скажімо, виробництво новими, ну, якби, станками новими, інвестиції потрібні, так? Для того, щоб це зробити, треба навчені люди, інженери. От дивіться, ми вже назвали кілька сфер. Для того, щоб підняти пенсію, треба виробництво підняти, економіку змінити, скажімо, олігархів там якимось чином притишити. Потрібно навчання в вищій школі зробити, щоб, скажімо, не більше на інженерів і менше на юристів. Да? Їх і так уже достатньо багато. А інженер, куди він піде працювати? Значить, треба інвестиції з Заходу або десь брати гроші, щоб будувати нові заводи. Інакше кажучи, ми зустрічаємося тут з будь-яке народовладдя або ідея прямої демократії зустрічає необхідність системного підходу. А що значить системний підхід? А системний підхід означає, що при плануванні, наприклад, підвищення пенсій, ти мусиш зібрати інтереси в всіх тих сферах, про які я вже сказав, да, людей, і продумати, а як це комплексно робити? Оце неможливо зробити без посередництва громадянського суспільства, експертної спільноти. Тобто, інакше кажучи, все рівно без посередництва, скажімо, місцевих влад. Тобто, інакше кажучи, не вийде у вас прямої демократії без того, щоб ви не міняли всю систему, не демократизували її. Вона не зміниться так швидко. Вона може тільки бути оптимізована і демократизована, тому що прямої демократії, де вам не потрібно буде навіть і парламент, там буде парламент, який буде в кінці приймати закони. Тобто ця ідея, вона добра для того, щоб виграти вибори. Для того, щоб всім сказати, дивіться, я перед вами стою там, як в одних трусах, так? Я вільний, я відкритий. У мене нічого там немає за мною, там офшорів і так далі. І це подобається людям. А от що ти далі будеш робити з цією прямою відкритістю, це проблема. Ну, очевидно, що дуже позитивно, що всі зараз зрозуміли необхідність публічної комунікації. Тобто постійно розмови по тим чи важливим питанням з громадянами. І як це буде реалізовуватися, поки не ясно, тому що оці перші такі скачки або прыжки до Зеленського, коли він там когось знімає, когось покарає, ну це не серйозно. Але розумієте, комунікація з громадянами може відбуватися у різний спосіб, так? Вона може відбуватися через журналістів, а може відбуватися напряму. І перед виборами тут був Сергій Лещенко у студії, і коли ми говорили, він сказав, ну зараз до того дійшли технології, ну мені журналісти не потрібні. А, наприклад, я можу там через смартфон робити якісь повідомлення, чи, наприклад, інтерв'ю. Він типовий лібертаріанець. Так, але ви ж розумієте, наприклад, проблема в тому, що коли нема журналіста, то нема незручних запитань. Ні, знаєте що? Часто так буває, розумієте, до чого я веду? А інколи навпаки, якщо немає експертів, журналістами, журналісти ведуть себе задають дуже прості питання. Тобто ви говорите про комунікацію, комунікація різна може бути. Правильно. Вона може бути, яка вигідна політику, а це не завжди добре для народу. Правильно. От чим, скажімо, давайте подивимося, що було у нас ці 5 років. Да? Була прекрасна, спочатку, я кажу про останні 2,5 роки, да? От. Ну, скажімо, були 5-минутки щастя Яценюка там, да? Або там скільки хвилин. Ви про засідання Кабміну? Ні, Яценюк виступав, що він там розказував, що зроблено. Оце та комунікація, яка неефективна, звичайно. Були прекрасні промови Порошенка назовні, в ООН, там, на різних заходах міжнародних, дуже важливих. Да? Прекрасні промови. Були його прекрасні промови на свята тут. Да? Ну це теж комунікація в один бік. Нарешті були журналісти, декілька людей приходило і питало, да?
Но от чого не було такої повсякденної комунікації по кожному критичному питанню. Хочеш ти його чути як президент, або як представник влади, або не хочеш, ти мусиш про це розказати. Тебе питають про твої офшори – розказуй. Тебе питають про смотрящого – розказуй. І як ти на це дивишся? Це не значить, що ти все скажеш так правду. Ну, от така комунікація експертного характеру, да? Ну, скажімо, припустимо, схеми би, да? Там програма прийшла і почала питати про оборонпром. Це було б дуже корисно. Або прийшов би там Шабунін, почав би виступати і питати про деякі речі, а ти як керівник або кілька керівників відповідаєте на це. Да? От. Інакше кажучи, от така комунікація експертного характеру, вона в всіх странах досить сильно розвинута. Ну, скажімо, ми бачимо там в Білому домі, там йдуть брифінги, кожен раз виходить, якщо не сам президент, а його представник уповноважений, і відповідає на це. Там цілий день іде, так, я був там. А що робити? Якщо ви там були, дивилися телевізор, там є канали, на яких обговорюють експерти, обсмоктують кожну деталь, яка виникла в суспільстві на цей день. Кожну проблему. І вони постійно про це говорять. Так от, для чого журналісти якраз? Річ у тім, що між будь-якою владою або представником влади, президентом, там, політиками в парламенті, виконавчою владою і населенням є те, що називається публічною сферою. Публічна сфера – це та сфера, де люди обмінюються думками з приводу того, що відбувається. І якась виникають судження спільні. Да? Бувають вони неправильні, бувають чутки, наростають як ком. Так от журналісти – це ті люди в публічній сфері відкритості, які якраз мусять, у нас, на жаль, не всі журналісти для цього готові, для того, щоб звернути увагу на суттєво його виділити із загальної комунікації, з загального обміну думками. І поставити, сфокусувати на нього акцент і вимагати відповіді на це, і обговорювати це. Без журналістів, без їх професіоналізму, сама публічна ця сфера, сама сфера спілкування громадян, як в інтернеті, як в Фейсбуці, вона не досягне спільної думки. Подивіться на Фейсбук. Прекрасно обмінюватися, да? Навіть якщо там є 1000 або 2000 лайків на комусь, це зовсім не говорить, що його думка прекрасна. Пане Євгене, в нас дуже мало часу залишилося. Ще хотів вас запитати про партію «Голос». Так? Перейшли 5%, але не добрали 6%. На вашу думку, це провал? Якщо провал, то чому? Тому що Юлія Клименко тут, вона була у нас в студії, ми брали інтерв'ю в неї велике. І вона сказала, що вони розраховують мінімум на 10%. Ярослав Юрчишин, він говорив про 15%. Не дотягли. І правильно говорив. Правильно говорив. Показники. Ви знаєте, я пішов, коли вони організували перший захід, да, оголошувати про те, що вони вступають в кампанію біля історичного музею. Да? Святослав Вакарчук був присутній. На Десятині. Да? Я там був спеціально, тому що там багато людей із громадянського суспільства, яких я дуже поважаю, в тому числі і Ярослава Юрчишина. Там не було так багато людей. І вони пізно вступили. І от те, що вони набрали зараз 6%, там, 5, майже 6 чимось, да? 5 чимось, це, я дивлюся перспективу, як вони себе покажуть в парламенті. От. Це, звичайно, буде залежати, як не покажуть себе інші партії, або як люди будуть оцінювати інші партії. Але те, що команда не просто свіжа і молода, але команда, яка така дуже прозахідного європейського типу, разом з проукраїнством, таким, з тим, що вона захищає українські цінності такі, да? Це надзвичайно перспективно. Це надзвичайно перспективно. Команда хороша, але в принципі, що вона може зробити? Там йшли перемовини там про прем'єр-міністра, але навіть якщо прем'єр-міністра, згодом сказали, що можливо коаліції там з «Голосом» буде чи не буде, але навіть якщо буде коаліція, то щоб вони щось вирішували, я говорю про партію «Голос», вони мають мати якийсь блокуючий пакет, не знаю. Ні, коаліція було б добре, якщо була. Розумієте, тут не обов'язково мати блокуючий пакет. Тут головне, щоб голос партії прозвучав в парламенті.
І там якраз зібралася команда, яка, думаю, має здібності просто аналізувати, розказувати, як треба робити. От. І я думаю, що це нормальна функція парламентських партій, які не є в більшості, наприклад. Да? Це критична функція. Вони можуть піднімати питання. Ну, припустимо, ми з вами сьогодні говорили, що буде такий авторитаризм. Да? Вони будуть, очевидно, це та партія, яка буде виступати проти радикально. І на її стороні все буде в тому випадку, якщо буде щось негаразд, на її стороні будуть люди. І це дуже добре. Останнє запитання, в нас менше 2 хвилин. На вашу думку, чому політичні партії так мало мали в своїх програмах питання Криму, Кримського півострову? Це небезпечна тема для них, і вони не мають шляхів вирішення? Ну, по-перше, очевидно, що питання Криму – це питання, яке не вирішиться так, навіть так, в тих термінах, як питання Донбасу. Відчувається, що в Донбасі буде вирішено, ну, якщо не завтра, не післязавтра, то достатньо час, який можу уявити. Це не можна сказати про Крим, очевидно. Там інша ситуація склалася. Тому, не тому, що там було безпечно, а тому, що, в принципі... Ні, я маю на увазі, тематика сама достатньо слизька для політичної сили, бо нема що сказати. Ми питали про кримсько-татарську автономію, надання кримсько-татарської автономії партії. У нас було спеціальне питання на дискусію. І, в принципі, всі позитивно на це реагують, на це питання. Що мене трошечки схвилювало, я би дуже хотів, щоб Рефат Чубаров все-таки опинився в парламенті. От нестача його з його прекрасною головою і мудрістю, причому політичною мудрістю і зрілістю як депутата, звичайно, це втрата для демократичних сил України. І мене трішки збентежило, що його не вставили в списки там, де можна в прохідну частину. От. Це, я думаю, був недолік якраз демократичних сил. Я дякую Євгену Бистрицькому, філософу, екс-виконавчому директору Міжнародного фонду відродження Джорджа Сороса. Мене звати Любомир Ференц. Я дякую усім телеглядачам каналу АТР, які були із нами. Робіть репост трансляції, також підписуйтеся на наш канал у Ютубі. І усім телеглядачам я бажаю гарного і спокійного продовження вечора.